Енергоефективні світлодіодні та заощадливі. В Ужгороді оновлена система освітлення. У місті вже майже на всіх внутрішньоквартальних територіях, пішохідних зонах та проїжджих частинах вулиць встановлені сучасні LED-лампи. Досі тут були ще радянські ліхтарі, які ледь світили в темряві. Нині ж наше місто є одним з найкращих в Україні за рівнем зовнішнього освітлення. На сьогодні нами вже проведена робота, встановлені LED-овські світильники в основному на всіх магістральних вулицях міста, на всіх в'їздах міста, замінені світильники з традиційних на ледовські. Значно покращилось рівень освітленості, зменшилась аварійність на дорогах із-за того, що зараз. Крім того, ми впровадили систему дистанційного управління вуличним освітленням. Зараз його розширяємо, тому намного простіше стало в випадку, якщо якась аварійна ситуація, відремонтувати ці лінії. За останні 4 роки на капітальний ремонт системи зовнішнього освітлення Ужгорода з місцевого бюджету виділили майже 23 мільйони гривень. Ще 14 мільйонів гривень міська влада взяла у кредит від світової екологічної фінансової корпорації «Нефко». Завдяки цьому гранту міська влада замінила вже більше 1000 світильників. 1000 світильників, всього повинні замінити 1600. Цей проект окупиться за 5 років, тому що ми замінюємо застарілі лампи на сучасні, енергозберігаючі. І це нам дасть можливість в майбутньому за 5 років окупити цей проект за рахунок зменшення споживання електричної енергії. Ми зараз бачимо це особливо на наших перехрестях, де є організований круговий рух, це площа Дружби народів, площа Богдана Хмельницького, це нові вулиці, це Можайського, Станційна, Шумна і на багатьох інших. Ми вже бачимо, що видно практично як день, тому що там стоять потужні, але сучасні лампи, які споживають мало електроенергії, але дають таке потужне освітлення. В Ужгороді є 6000 вуличних ліхтарів. Міська влада запевняє, до кінця року процес модернізації зовнішнього освітлення завершать. Усі вуличні світильники будуть обладнані яскравими і сучасними світлодіодними LED-лампами. Тож у Ужгороді гості міста почуватимуться безпечніше. Ну так, да, красиво, дуже красиво. Да. Всі вулиці освітлюються. А вам подобається? Звісно, заподобається. Увидку всього, стараються. Красота, яка... Та так. Наша вулиця освітлюється, так що я задоволена. Мені подобається освітлення тут в центрі красиве. Особливо, якщо якісь свята, то воно таке урочисте, гарне освітлення, дизайнерське таке красиве освітлення. В Ужгороді якісне вуличне освітлення нині встановлюють на віддалених і бічних невеликих вулицях. До кінця року місто буде освітлене повністю. Із оновленими зовнішніми ліхтарями старовинне місто над Ужем стає ще привабливішим та комфортним.